Добрий ранок, Україна! Сьогодні ми з вами відправимося в місто, битва під яким змінила хід історії Європи. Ну що, поїхали? Засновано в 1002 році як західний форпост Київської Русі, і це місто Хотин. Місто Хотин починалося з цієї фортеці. І ми звернулись до фахівця пані Лізи. Доброго дня. Доброго дня. Щоб вона вела нас курс діло і взагалі провела нам цікаву екскурсію. Зможете? Звичайно ж. З радістю. Добре. З радістю. Да, пані Ліза, розкажіть, будь ласка, трошки нам про фортецю і ми тоді пройдемо. Да? Взагалі, в нас, потрібно сказати, знаходиться на території дві фортеці. Це безпосередньо замок всередині і навколо є ще турецька фортеця. Замок збудований був в 15 столітті, а турецька фортеця, яка надзвичайно велика, охоплює територію майже 18 гектарів, вона збудована була на початку 18 століття. Але я думаю, краще сприйматися буде, коли ми прийдемо ось туди. Прийдемо і подивимося. Так, і подивимося. А що це за пам'ятка тут стоїть? Це є пам'ятний знак, присвячений Петру Конашевичу Сагайдачному та його війську козацькому. Чому саме їм? Тому що в 1621 році безпосередньо ось під стінами цієї фортеці відбувалася так звана Хотинська війна, яка на той час зупинила більш ніж 150-тисячну турецьку навалу. Я сказала нашим глядачам, вона змінила хід історії Європи, так? Бо навала змінила. Не пішла в Європу. Так. А так би ми сьогодні мали Османську, да? Імперію в Європі. На наступний рік у нас взагалі має відбутися 400-річчя саме ось цієї події. І тому ми плануємо як найкраще відзначити цю подію на міжнародному навіть рівні. Ну супер. Ну що, тоді пройдемо, так? Пройдемо, да? Давайте ласка. Пройдемо. Ось це, і що? Ось це в нас є саме турецька фортеця, яка була збудована, я вже повторююсь, знову ж таки, турками. Тому що починаючи з 1711 року на цій території 100 років панувала Османська імперія. Навіть було створено окрему Хотинську раю, тобто це окрема адміністративна одиниця. І тому, прийшовши сюди і побачивши замок, ми зараз його побачимо, він досить був вже для них невеликий, тому що їхній гарнізон в мирний час навіть нараховував 20 тисяч людей. Тому вони навколо будують ось такі оборонні вали, ось цю фортецю. Вона надзвичайно потужна. Вона має декілька воріт. Ось ці ворота, в які ми зараз з вами пройдемо, вони мають назву Бендерських. І ви теж дуже цікава сама побудова стін. Ось можете звернути увагу. З цього боку це є кам'яні стіни, а з того боку земляні вали насипані. Для чого? Для того, що коли на той час існувала далекобійна артилерія, тому, наприклад, ядро, яке могло б зруйнувати стіну кам'яну, завдяки земляним валам вона не руйнувалася. Так, слухайте, яка гарна система придумана, да, цікаво. Так. Ну що, пішли далі, да, заходимо всередину? Ну ще ближче до фортеці, слухайте, вона така велична, іначе, знаєте, парить, як то кажуть, в цьому... В хмарах, так? Да, в хмарах. Слухайте, пані Ліза, скажіть, будь ласка, а що це за такі вали наче? Ось це те, що про що я вам розповідала. Ось це стіни саме турецької фортеці. Ось ви бачите, такими терасами ніби це самотворно зроблено, тому що вся територія була щільно забудована будинками. Ось це все вздовж були будинки. На жаль, вони... Будинки кого? Будинки людей? Гарнізону, так. А, гарнізону? Проживав, так. Тут взагалі в нас існує на даний момент 65 планів. І де є зображенням чітким, де яке приміщення було. Тобто тут проживали в основному високопосадовці, військові.
Далі в місту нашому проживали вже більш прості військові турецькі на той час. Зрозуміло. Подивіться на цю красу. Да. На жаль, ж не залишились, да, будиночки. Не залишились, на жаль. Да. І йдемо, йдемо, підходимо вже до цієї краси. Це був центральний в'їзд, так, напевно? Так, з самого початку взагалі в'їзна башта в 15 столітті була ось там, в тому боці. Ага. Це вже побудовано за часів турецького панування, тому що коли сюди прийшли турки, замок був частково зруйнований, саме в'їзна башта була зруйнована. Тому вони вирішили розширити замок трошечки сюди, ось цей бік, і побудувати посередині ось ці в'їзні ворота. Ну що, входимо? Входимо, звичайно. Штурмуємо. Так, да, штурмуємо. Лілія Рубан штурмує, мандри країною штурмують Хотинську фортецю. Ну ось ми безпосередньо вже на території самого замку. Тут замок взагалі має 5 башт, кожна башта має свою назву. Ну і зрозуміло, що в нас на території є досить велика кількість виставок, 14. Ого. Виставок постійно діючих. Тут така, так гарно, слухайте, які приміщення. І саме, що в нас саме таке унікальне, це зрозуміло, що криниця. Уявіть собі, що глибина цієї криниці сягає майже 56 метрів. 56 метрів? А ми були там 40 метрів у Кам'янці, там також є криниця. Але унікальна чим? Тим, що замок взагалі збудований на скелі суцільній. І уявіть собі, в той час, в 15 столітті, видовлювали в прямому сенсі цього слова. В скелі, так? В скелі, так. Видовлювали яким чином? Запалювали вогнище, потім заливали водою. Ось це каміння тріскало, і в діаметрі криниця має 2 метри. Вона водичку має, вода питна. Має, да? Так. Але ж, я вибачаюсь, треба було ще знайти, що там вода так. є, да? Як це? Ж, я кажу, це унікальність цього. Як вони це знаходили, не розуміло. Не зрозуміло. Ну що, куди ми зараз можемо з вами пройти? Я би хотіла вам запропонувати нашу оновлену виставку «Кімната знарядь тортур» та «Страти середньовіч». Ну що, підемо? Ну, пішли. Пані Лізо, це нам треба туди спуститись? Звичайно. Там тортури. Але треба йти. Мандри країною все для вас робить, щоб вам було цікаво. Пішли разом. Ось ми знаходимося в підвальному приміщенні, де ми вирішили відтворити ось таку кімнату знарядь тортур. Та... Я вибачаюся, це також? Це також. Господи Боже мій, хай Бог ма... Яке щастя, що ми живемо з вами 20-21 століття, яке щастя. Да, це різні засоби, які в свій час були, на жаль, винайдені для того, щоб людина не швидко помирала. Розумієте, це все було для того, щоб вона довго мучилася до своєї смерті. А це що таке? Це що на це ноги залізні щось? Черевички. Ось всередині в черевичках були такі якби шипи. Ага. І людина просто не могла стати на п'ятку. Тобто, якщо вона ставала, то воно пробивало її п'ятку. Боже, хай Бог милий, які торти. А це що таке? Навіщо це? Це колінодробилка. Тобто, ставили на коліно і підкручували таким чином ось ці... А це навіщо? Це хай Бог милий, Боже, який страх. Так, це... В голову чи що? А, отуди? Так. Да. Боже мій, хай Бог милий. Боже, який жах, хай Бог. Жах. Жах, слухайте. І саме гірше, що це було винайдено інквізицією. Ну так, да, тобто... отак нав'язували людям віру так. в Бога, хай Бог милий. Давайте далі пройдемо. Ну тут уже якісь ці... Це скрипка пліткаря. Виходить, що ось тут був цей отвір голова, ось там руки. Ага. Таким чином просто було важко постійно в одному стані і... Людина теж помирала від того, що застіп пішов. Застій крові, да. А це щось розтягували? Це молитовний хрест, тобто на шию одягали і ось так руки як розпинали. Так, ноги. Розіп'яті були. Це шийні пастки, тобто це на шию одягали і так водили людей по місту, по вулицях. Боже мій, хай Бог милий, матір Боже. Ну, це ми відтворили ось таку інсталяцію, тобто сидить монах, який пише вирок для тої чи іншої людини.
А там я бачу вже бідна, бідолага людина, яку зараз будуть катувати, да? І це палач, да? Так, палач. Боже, хай Бог милий. Катівник. Катівник, Боже мій, хай Бог милий. Яке щастя, що ми живемо у просвітленому столітті. Ось це так звана діва, тобто всередину розміщувалась людина. Якщо уважно придивитися, там теж все всі стіни. А, я бачу, ці, да. Бачите? Там ці цвяхи. І таким чином зачинялася людина ось там. І вона могла, її тіло проникало в ці залізні цвяхи, які вона просто не помирала відразу. Вона від втрати крові дуже довго. Це голова тут? Так, голова ось там, а тут туди тіло. Ну це те, що напевно розтягували, так, людину? Так, це риба підвіз, а ось це відіром так званий. Тобто зверху людину клали, а знизу підпалювали. Ой, Боже, Михай, Бог милий. Я можу, не дай Бог, ну слухайте, там, напевно, все розкажеш. І чого було, і що не було, так? Не було, так. Хай Бог милий. А це що за це такий? Це так званий тром, тобто туди ставили ноги, а ось туди ложили, так, навпаки. А, туди ноги? Так. Тобто отак от якось так, лягало? Так, так. Так тут же ж не місця не вистачало. Ось так. І голова? Голова донизу, так. І донизу, і напевно кров, як то кажуть? Так, кров вилив, получався. Так само це тортура водою. Таким самим чином ось там йшли ноги сюди, тіло, і заливали водою людину для того, щоб вона мучила ще більше. Господи, хто таки міг придумати? Ну це вже також такий... Так, так. Стілець. Мойсея, хай Бог милий. Теж. Все в цвягах, все в цвягах. І ось навіть, бачите, прикручували ноги, то ще й ноги пробували. Ну, людина просто з кров'ю, да? Так. Просто збігала. Людина збігала кров'ю, все. Хай Бог милий. І це довго продовжувалось, тому що людина ну, так, не відразу. Ну так, це не зразу, Боже, хай Бог милий. А це? Це колесування. Це підв'язували за руки, ось руки так ось назад виверталися і підв'язувалися. Таким чином ламалися всі суглоби, все це і людина теж. Я не можу цього більше дивитися, я не можу тут більше ходити. Я вибачаюсь, виводьте мене звідсіля, хай Бог милий, виводьте, пішли звідсіля, хай Бог милий. Господи, чи то холодно мені, чи то від тортур тих приладдя. Мабуть, від тортур. Мене все, матір Божа. Хай Бог мила. Скажіть, будь ласка, це все відновлено, чи це самі робили? Як це? Звідки це? Справа в тому, що чому саме виникла ідея створення цієї виставки. Ми навіть зробили таке невеличке опитування серед відвідувачів в сезон і говорили, що би ви хотіли бачити. Ну і більша частина, 70% захотіли саме тортури. Хай Бог мила. І ми частину замовили. Частину самі вже робили, ну, слава Богу, інтернет допомагає. Я бачу, що у вас тут така команда, і ви такі молодці. І скажіть, будь ласка, що це будується? І взагалі, фортеця ця завжди така була? Ну, справа в тому, що в понеділок було 20 років створення заповідника. Я вас вітаю. Дякую. А ви ж директор. Так. Щиро дякую, пані директор. І за 20 років, в принципі, було надзвичайно велика кількість зроблено робіт ремонтно-реставраційних. Тому що до 2000 року це була суцільна пустка і фактично руїни. Скажіть, будь ласка, оця вежа була? Так, вежі були, стіни були зруйновані частково. Ось палац коменданта, що позаду нас, ага. Не було дахів. Тобто, можу сказати, що я навіть не писала невеличку таку статтю до 20-річчя нашого заповідника, то підрахувала, що на ремонтно-реставраційні роботи за 20 років було використано майже 25 мільйонів гривень. Молодці. Слухайте, ну це небагато. Небагато. Це небагато. Слава Богу, що ви це все зберегли, цю перлину, розумієте? А от, і вибачаюсь, я ж хотіла у вас узнати, що ж це за будову ви тут? Це ми зараз завершуємо теж ремонтно-реставраційні роботи, так звані протиаварійні роботи. Якщо ви бачите, то тут є виявлені, десь 5 років тому назад, виявлені фундаменти приміщення.
І внаслідок того, що опади атмосферні, то ось ця вода проникає в стіни, з того боку руйнується. Тому було прийнято таке рішення проектним інститутом зробити ось такий невеличкий навіс, і буде водовідведення йти сюди, і ось там водоприймачі. Я зрозуміла. Ну, якщо ви зробите навіс, там можна його якось використати, там можна якусь зробити ми вже над цим думаємо, виставку чи щось таке, так? Хочемо робити виставку. До речі, до виставок. Ви вже одну побачили виставок, ви казали, що у вас 14, то може ще щось покажете? Звичайно, проходимо так. Давайте пройдемо. Дуже гарно у нас далі виставки. Давайте піднімемося з вами у церкву, подивимося, яка церква була на території фортеці. Боже, яка краса, слухайте. Яка краса. Так, це замкова церква 15 століття. Надзвичайно унікальна, навіть якщо ви чуєте, коли ми розмовляємо, яке надзвичайна акустика. Зразу вам кажу, робіть тут класичні концерти. Зразу вам кажу, це, по-перше, зробіть такий конкурс, да, класичної музики, і до вас потягнуться люди, і фактично ви можете завжди проводити тут концерти. Це неймовірна акустика, слухайте. У нас зараз поки що, якщо ви бачите, в нашій стані, ми майже завершили вже тут реставрацію, залишилось тільки підключити світло, і ми, в принципі, готові вже її відчинити для відвідувачів. Вона була... Розкажіть, що тут, я бачу дві такі ніші, да? Це, бачите, якщо подивитися, вона нагадує форму хреста. Так, бачу. І надзвичайно, це теж відновлений іконостас кам'яний вже за наших часів. І вона була все ще всередині, мала стінописи, фресту. Ага. Але, на жаль, за часів радянського панування всі ці фрески, все це було знищено. Так. Так само, як і в тому критері. Ну, може, колись українці зберуть кошти і відновлять ці фрески. Будемо сподіватися, ми навіть маємо невеличку таку, ми займаємося ж також і науковою роботою, написанням статей, все це дослідженням саме історії нашої фортеці. Тому ми знайшли навіть, що якого кольору були ці фрески. Боже, які ви молодці. Описи. Ну і алтарь, подивимося, давайте, який алтарь, пройдемо, помолимося. Все рівно тут є цей дух. Так. Місто в нас, до речі, в цій церкві було знайдено ось там внизу. Бачите, немає. Що знаєте? Ось там було знайдено невеличку, скажімо так, коробку, в якій виявили рештки людські, одяг і плащаницю. Завдяки тому, що на плащаницях були надписи, то ми, дослідивши також ось що саме, хто був там. Там на плащаниці було написано, що тут покоїться Рева Божа Єлизавета Лозинська, яка померла в 1611 році. І ось ці всі речі зараз вона, так як тоді заповідник не був створений, цю знахідку було передано в художній музей Чернівці, а ми буквально роки три назад повернули вже її до нас сюди. Ну і зараз на даний момент плануємо її відреставрувати саме цю плащаницю одяг. Як виявилось, це була внучка місцевого пиркалаба. Тобто це на кшталт коменданта фортеці, мера міста, грубо кажучи, так, в сучасному розумінні. Цікаво, як ви побачите, яка вона була. І одяг фактично, так він, одяг залишився, і ось ця плащаниця. То ми плануємо десь на наступний рік, якщо будуть кошти, звичайно ж. Сподіваємося, що після передачі буде більше туристів. Добре, хочемо відреставрувати і повернути ось сюди ці речі. Молодці. Вони зберігаються в нас у фонду, але... Пройдемо далі? Так. Давайте так. Пройдемо далі. Слухайте, ну, у мене враження від церкви, хоч вона і наче ще не діюча, да? Але там намолено настільки місце, що такий благодать зійшла. Так.
А що це у вас далі тут, я бачу, да? Є так, це в нас виставка присвячена саме Хотинській війні 1621 року. О, давайте пройдемо, подивимося, давайте пройдемо. Пані Лізо, скажіть, будь ласка, я ж знаю, що це ті люди, які повернули трошки історію, да? Так. По-інакшому. Так. Це Петро Конашевич Сагайдачний, відомий, славнозвісний гетьман. Гетьман, так. Гетьман України. І Ян Кароль Хоткевич, це литовський гетьман. І вони разом очолили спільне польсько-литовсько-козацьке військо, яке нараховували 75 тисяч вояків проти 160-тисячного війська Османської імперії. І завдяки злагодженій роботі, завдяки саме, до речі, новим методам ведення війни Сагайдачного, було в цій війні здобуто перемогу. Давайте ж подивимося, які були воїни, як вони виглядали, да? Так. Ось безпосередньо ви бачите ось тут Ян Кароль Хоткевич. Угу. Великий. До речі, Ян Кароль Хоткевич і помер у нас в фортеці. Да? Так. А що він тут залишився і жив? Ні, справа в тому, що на той час належало Польщі, сучасному назву Польщі, належали цей замок, відносився. Угу. І він, коли розпочалося, дізнавшись про те, що сюди насувається османське військо, то саме залог, гарнізон польський був тут, який очолював Ян Кароль Хоткевич. І він помер саме своєю смертю. Смертю, так. І це у нас це турецький султан Осман ІІ. Да. Його вбили потім. Потім вбили, але я хочу сказати, що йому було 17 років, коли він очолив. Та ви що? 17 років, так. Нічого собі. Наскільки був амбітний, наскільки був мав. Ну, це визиває повагу, слухайте, да? Так. Але потім він його вбили, його ж яничари. Це королевич Владислав Ваза, це син польського короля Сигізмунда. Він теж приймав участь у Хотинській війні, і він був якраз вже тут. Ну, це видно, я думала, що це мушкетер взагалі так виглядає на коні. Так. Ну і ось тут безпосередньо Сагайдачний. Сагайдачний, так? Угу. Ось він на коні. Теж відомо, що всі знають про те, що коли він сюди тільки направлявся з військом на допомогу польському литовському гетьману. Його було, він втрапив в засідку і він був поранений. Тому він фактично всю війну, місяць війна продовжувалась, він приймав участь у бойових діях поранений. Поранений. Так. Я бачу, він сивий, він вже був у такому, улітав. Вже був, так. Да? У поважному віці, ну так само Ян Кароль Хоткевич, він теж досить уже в такому поважному віці. Дуже гарно. Давайте пройдемо в інший зал. Так. Ну, відтворення, да, цієї битви. Так, це одна з таких самих основних битв, яка відбувалася. І стінами ми бачимо, що на передньому плані Петро Конашевич Сагайдачний, там вже і османське військо, і тут таке, як то кажуть, місиво. Місиво, так. Місиво, да. Надзвичайно складна була і кровопролитна війна, тому що вважається, що саме в Хотинській війні загинула дуже велика кількість як і людей, так і тварин. Уявіть собі, що в цій війні приймала участь не тільки кіннота, але й верблюжа кавалерія, і бойові слони. Я зрозуміла, чуєте, а я там бачила там слон такий, так що, і тут і слони були? Осман ІІ сюди привів 4 бойових слонів. Та ви що? Як вони, це ж вони такі великі, здорові, як вони могли тут? Ну? Вони були навчені для того, щоб, якби він більше привів їх для того, щоб лякати. Вони були спеціально теж в зброї спеціальні і все це. І навіть відомо, що під час підписання Хотинського мирного договору один слон був подарований Владиславу Вазі, тобто сину королевича. Да. Так, і там я бачу на картинах представлений, да, яка була зброя, да, так, у всіх, так, хто присутній був, да, у кожного була своя зброя, так, були якісь свої ці відмінності, да, у зброї. Зробіт. Дуже цікаво, молодці витворили. Так і хочеться заспівати пісню. А позаду Сагайдачний, що проміняв жінку на тютюну люльку, хто знає цю пісню, ой, там на горі жінці жнуть.
І пані Ліза каже, що ця пісня була тут? Вилітла саме під час цього походу в Хотинській битві, так. Серйозно? Так. А чого так? А чого позаду Сагайдач, а попереду Дорошенко? Тому що на той час Сагайдачному було вже погано від поранення, і його везли в обозі, а Дорошенко вів військо. Військо. Отак, бачите, ми співали цю пісню з Кумою на День Покрови, слухайте, ми про козаків, да? І тільки зараз тут приїхав Хотив, і знали про це написання цих. Дуже вам вдячна, йдемо далі. Йдемо далі. Це представлений такий одяг, да, місцевий, хто тут жив, чи як? Що це? Це ми зробили реконструкцію так званого Хотинського тору. Тобто ми коли вивчали джерела, то віднайшли інформацію дуже цікаву, що в Хотині відбувалося з часів з 15 століття щороку 10 таких ярмарок. Угу. Причому сюди це ж було прикордонне місто, і сюди багато хто з'їжджався. І тому вирішили доповнити виставку нумізматики, тобто ці всі монети знайдені у нас на території, саме ось такою реконструкцією. Тобто ми показали, що як виглядали на той час люди, які сюди приїжджали, як виглядав от сам османське, я бачу, одяг, так? Так, ми от і написали 15-18 століття. Тому що були різні національності, і було весь час період. А тут, як цікаво, слухайте, фальшиві монети, дивіться. Монети Російської імперії. І там, що у вас, європейські монети. Боже, які ви молодці, слухайте. Монети Османської імперії, ви бачите. А чого пара Османська? Як називалися? Акче і пара. Акче Османської імперії. А тут фальшиві, так? Да? А як ви? А видно, що всередині, бачите, на зломі, видно, що зовні покрито ніби бронзою, а всередині йде звичайний метал. А, я зрозуміла. Да. От дивіться, теж фальшивка. Ага. Вже на той час. Як ви бачите. Так, да, робили. Робили. Ну, їх катували дуже сильно, і потім знищували людей, які знаходили. Так, це свідчить про те, що дійсно тут було. Російська імперія, бачите. Так. Нічого, це пара копійок. Така копійка велика, слухайте. Так. Це все дві копійки. Такі великі монети були. Не такі, як полушки, у нас. Да, полушки. Але ж я знаю, що там чи на 3 копійки щось можна було, чи на 5 копійок можна було купити. Звичайно. Да, я знаю, що там корова, я знаю, коштувала десь карбованець, напевно, да? Десь так. Один рубль чи щось таке, да? І на ці на 2-3 копійки можна було багато чого купити. Воно звичайно, так само, ось якщо ви звернете увагу на монети Османської імперії, вони мають отвори. Ага. Це означає те, що вони вже були використовувалися у прикрасах. У прикрасах, так, я зразу. Ну і тут динарії, я бачу, європейські монети, півтораки. Річ Посполита тут в основному. Да. Потім навіть є Швеції. Швеції, так? Так, Угорського королівства. Вон австрійські крейцери, да. Соліди, шеляги, Швеція. Боже, як цікаво, які ви молодці. А ми йдемо далі. Так, і що тут у нас? У нас тут гардероб. Середньовічна вбиральна. Боже, так. Туалет. Туалет. Так. І розкажіть нам, що тут, як тут це відбувалося. Ну, взагалі, в ось таких замках на той час такої назви, як туалет, не було, називався гардероб. Гардероб? Гардероб називався. Цікаво. Ми трошечки цю тему вивчали і вирішили, щоб дійсно показати відвідувачам, як насправді в середньовіччі це виглядало. І так склалося, що саме в нашому замку теж ось таке приміщення є. І ми відтворили його, ось створивши таку інсталяцію. Для чого одяг висів? Не просто для того, щоб знімався і там потім свої потреби якісь, да. А для того його ще спеціально вішали, для того, щоб знищувати на ньому різні погані тваринки. Да? Від запаху, так. Ух ти, так. Серйозно? Як ви бачите, теж ось це всі трави, це теж для того, щоб запаху не було. Ага, запаху. Так. Ну подивіться, слухайте, цікаво, подивіться. Подивіться, тут взагалі на голові. Так, ой, слухайте, цікаво, це ж люльки. Так, це люльки для паління. Теж всі ці речі, які ось знаходяться тут, це так звана турецька кімната, дуби турецької, ага. То ми знайдені у нас на території заповідника.
І в нас на даний момент в фондах і на виставках знаходиться більше 700 люльок. Ого, різних, нічого собі. Всі різні, різні. Вони, напевно, я були як іменні, ні? Бо я бачу різні візерунки на них, так. Різна форма, да? Різна форма, різні візерунки, клейма. Дуже полюбляли саме турецькі люльки, вони мали клейма навіть. Виходить, що в нас у місті були люди, які виготовляли на постійній, скажімо так, основі вже. Цікаво. І що там вони з цими люльками робили? Що туди? Тютюн вони курили? Якщо звернути увагу, то ось як так звані козацькі, як їх називають люльки, вони мають маленьку чашечку. Турецькі, як ми теж умовно їх називаємо, мають більшу. Тому що турки, вони мали більший доступ до тютюну, вони його курили. Більше. А козаки, то в них ціла була філософія стосовно куріння, паління, верніше. Вони курили, палили, перепрошую, домішки тютюну з різними травами. Травами навіть, так? Да? Я знаю, що козаки конопелькою там трошки балувались. Справа в тому, що різна трава, вона мала своє призначення. Ось, наприклад, вони були навіть ті трави, які не можна було мужчинам курити, тому що вони могли вплинути. На деякісь моменти, так. Але, наприклад, полин. Полин додавали, курили, при тому, коли потрібно було, як вони говорили, прогнати дурну кров. Тобто, коли був хворий козак, він курив ось полин і ось таким чином... Полин, бачите? Да. Потім, наприклад, була така трава буркун. Це єдина трава, яка викликала галюцинації. Але її не курили просто так, як скажемо, в сучасному розумінні, а палили для того, щоб під час зробити якусь операцію, наприклад. А, як це наче опіум, да, обезболюючий. Обезболюючий, так, да, цікаво, як слухайте. Ну і подивіться на цю красу, слухайте, дійсно, вони різні да, і дуже цікаві, подивіться. Так, яка цікава зала у вас, я бачу, що це... Слов'янська, да? Так. Ми поєднали тут слов'янські старожитності з Трипіллям, теж Хотинщини. Вирішили, ну, хочеться для дітей, знаєте, щось показати, щоб їм було цікавіше. Тому що, як правило, діткам не дуже цікаві уламки горщиків, кераміка. Тому ми вирішили доєднати ще ось, відтворити одяг слов'янський. Показати, які були прикраси на дівчатах в той час, теж були, бачите, модницями ось такими, так, гарними. Так. Ну і зрозуміло, що, так. І зрозуміло, що є різні речі, які теж знайдені у нас на території тут. Тепільська культура, Тепільська да? культура, слов'янський період, є горщики, є, до речі, цікаві, навіть дуже унікальна знахідка, астрагали, гральні кубики. Гральні кубики? Так, гральні кубики, вони робилися з кісток тварин. І різні такі речі, які в той час, і проколки, тобто на кшталт наших теперішніх голок, все це знаходиться в нашій виставці. Ну, молодці, молодці. Я знаю, там у вас ще є орудія, да, як це українська? Гармати. Гармати є, да? Є в нас виставка стінобитних. Оце цікаво, давайте ще туди пройдемо, да? Пройдемо до гармат. Давайте. Давайте пройдемо. Ну от я бачу, да, це у вас тут зала гармат, да? Слухайте, ну цікаво. Невже отакі були гармати, які, да, і стінобітні тут чи окремо? Це окремо на стінобітні. Окремо, да? Так. Це гармати, які фактично муляжі, це правда, але вони абсолютно повністю відтворюють і розміри, і всі ці елементи, моменти відтворені такі, як вони були колись. Ну, тут я бачу діаметр маленький, тут такі широкі, да, я не знаю, це такі от були великі ядра? Ось оці ядра. Оці ядра, да? Ось ці ядра були знайдені у нас на території фортеці під час археологічних досліджень. Ось ми тому і показали біля такої мортири, поставили ось ці ядра. Тут менший був калібр. Тобто вирішили показати людям, як насправді відбувалися от бойові дії, ну, да. Якою зброєю користувалися. А там я бачу щось таке, якась велика переїзна. Так, це облогова гармата. Теж вона досить така потужна була, стріляла досить на великій відстані. Тобто зброя така, яка була на той час. І ось ви бачите, у вітринах теж є уламки ядер і чавунних, і залізних різних. Цікаво. Які були вже цікаво. Теж на цікаво, так. Ось теж дуже унікальні. Скляних гранат.
скляні гранати. Вони, до речі, були дуже потужними в якому плані. Якщо, наприклад, частина чи чавунної гранати, чи залізної могла потрапити в тіло, її було легко витягнути, так? Навіть якщо... А це дробило? А це дробилося на мілкі частинки, і дуже страждала людина. Ну, да, від поранень, так, да. Так. Ну, я бачу представлений у вас і одяг, як виглядали козаки, так? Да? Так, я бачу, молодці. По максимуму відтворити ось ту. Ну що, і давайте ще пройдемо... Можемо в кузню пройтися, ще в нас давайте. Ще кузня є. А ви казали, ще стінобітниці. Ідемо ти стіно. Давайте туди, давайте так. Туди пройдемо. Як ви туди спускали їх, слухайте. Ого. Важко. Вони тут збиралися просто. Ага, збиралися. Угу. Так. У нас мандр країною ще й ці спортивна передача. Я за день на зйомках знаходжу від 10 до 12, а то й більше шагів роблю і десь 7-12 кілометрів проходжу. Ну що, давайте подивимось. Так. Це виставка в нас стінобитних та стіноруйнівних машин. Тобто засоби, які використовувались в середньовіччі для штурму, руйнування приміщень, замків, тобто все для того, щоб заволодіти якоюсь, ну, да, приміщенням. Да. Ось, зокрема, ви бачите порог, так званий, називається його. І це, до речі, можна сказати, перша у світі ще й біологічна зброя. Тому що там ось висіла мотузка з якоюсь, скажімо так, спращою, в яку вставилися або ядра, або каміння. Накручувалось колесо, і ось це вага, і потім закидалося і зруйнувало дахи, як правило. Угу. Але коли дуже довго, наприклад, тримали в облозі замок, якщо не могли його захопити, вони брали інфікований труп тварини або людини, угу, і закидали таким чином. Чи чума, тим, так, чи такі, так? Да? Так. Закидали і потім починалися. Зрозуміло, що епідемія. Місцеві жителі вже здавалися. Ну, зрозуміло, так. Да. Оце якісь стріли, так? Да? А це як арбалет. Баліста, да, ну, як, скажімо так, велетенський арбалет. Велетенський арбалет, я бачу, так. Так, тут ставилось або ядра, або каміння теж. І воно досить потужно, влучно стріляло, більш так, мітко стріляло. Якщо порог він хаотично розкидав, то це мітко стріляло. Ага. Це кандемет. Ну, видно, да, раз. А це ж вони за собою возили, да, так, тягали? Так, да? Це все тягали. На колеса, так, да, тягали? На колеса було і... Сюди камінь клали, так, да, і... І перекидали. Перекидали. Оце, ну, це все зрозуміло, це щоб відчинити брами. Це брами відчиняли цим і, відверто кажучи, ще й стіни руйнували. Тому що це одна з найменших таранних черепах. А вони існували і висотою до 3-4 поверхів в сучасному розумінні. Вони могли на декількох рівнях пробивати стіни. Ого. І зараз був дах, таким чином не можна було забезпечити себе від того, щоб на голову руйнували смолу чи, ага, ще щось. І що це, тут? Це ребудикін, скажімо так, прототип Катюші своєрідний. Я зрозуміла. Заряджали ядра. Ядра, і вони через проміжок якийсь час вистрілювали. Вистрілювали, так? Да? Воно була досить потужна зброя, отак десь у проході, скажімо так. Але досить довго її було заряджати. Тому що з першого разу ви не зупинили ворога, тому потрібно. Ну, зрозуміло. Ну, я вам хочу сказати, да, цікаво, цікаво ви зробили експозицію. І що, давайте, чи я знаю, у вас є... Кузня. Кузня, давайте пройдемо ще в кузню. На жаль, вона не діюча, я думаю, що вона діюча. І мене б зараз коваль чомусь навчив. Поки що так. Створили її буквально в минулому році, в кінці минулого року. І вирішили, в нас взагалі вже 3 роки ми оголосили таку акцію «Подаруй річ, збережи історію». І фактично всі ці речі, які ви тут бачите, це нам подарували місцеві жителі, молодці, навколишніх сіл, і ми вирішили, і міг були, тобто всі ці речі. І ми вирішили, що створити таку кузню, щоб, тому що речі, які подаровані були, вони всі якраз підходили, угу, для виставки. Я бачу, там і підкови, так, є, так, і серпи, все, що робили. Так. Все, що робили кузню. Ну, молодці, молодці. Тому вирішили от за рахунок. Ну тут і була кузня чи ні? Чи просто взагалі це вежа має назву Ковальська вежа. А, Ковальська, то, напевно, тут і були. Так, ми вирішили вже відтворити ось таку
Клас, бачите? Як тепло, слухайте, відчинені двері і так. Тут тепло. Постійно, ну, постійно продумано як одівальниками. Так, да, цікаво. Ну що, йдемо далі? Йдемо далі. Ой, така цікава екскурсія, слухайте, ви мені показали і розказали про фортецю. Стільки я всього побачила. Я б хотіла вас запитати, а що ми, куди ми далі? Можемо щось ще побачити? Звичайно, пропоную відвідати безпосередньо саме місто Хотин. Давайте. Це теж цікаве пам'ятками. Давайте проїдемо. Давайте, поїхали з нами.